У нас є питання від глядачів і, власне, про ліки. Слухаємо. Чи безпечно використовувати ібупрофен як заміну парацетамолу, коли лікують симптоми коронавірусу? Бо з'являлася інформація про те, що ВООЗ не рекомендує, потім вони змінили свою позицію. Чим це спричинено і чи безпечно використовувати ібупрофен? Пані Галино, спілкуєтесь безпосередньо з тими, хто з підозрою до лікарні приходить, лікуєте їх, чи використовуєте ібупрофен? Як використовуєте і що використовуєте? Власне, коронавірусна інфекція – це є з ряду гострих респіраторних вірусних інфекцій. Одної схеми лікування, одного протоколу, за яким ми маємо слідувати, на даний час немає. Ми знаємо, що є протоколи, які використовували в Італії, є протоколи інших держав. Звичайно, що пробували і ізольтамівір, і інші противірусні препарати. Знаєте, сказати, що якийсь препарат є панацея і що його треба використовувати, звичайно, нема. На рахунок ібупрофену є інші жарознижуючі, якщо бояться застосовувати інші жарознижуючі препарати, препарати парацетамолу, їх рекомендують і нехай люди застосовують. Пане Ігорю, от якщо говоримо про ліки, маски люди розкупили, так, в аптеках брак. Коли говоримо про жарознижуючі препарати, чи потрібно їх розкуповувати, чи потрібно ними запасатися від коронавірусу вдома? Взагалі вдома кожен має певний перелік медикаментів, які використовує за порадою з різних джерел, в тому числі сусідів, інтернетів, знайомих. Ось. Звичайно, такі препарати, як жарознижуючі, можна мати для того, щоб надати якусь першу долікарську допомогу. Ну і при цій хворобі жарознижуючий препарат, такий як парацетамол, звичайно. В аптечці має бути. В аптечці варто мати.